день, 12 жовтня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році молодший сержант Дзингель Денис Андрійович. Солдат Кіс Роберт Петрович. Сержант Мельниченко Віктор Васильович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!